Пенсія 2600. За цю пенсію вижити дуже важко. Тому цей паяк, ну туди входить, я бачу, тушонка, макаронні вироби, печиво, згущенка, цукор, олія. Всі необхідні такі продукти, які на сьогоднішній день вони потрібні. О. А я дізналася випадково, тому що я тут слухачем нашого університету. Тут бачу записи, де записала подругу. Знаю, що в неї доходи невисокі, тому я її записала. Сьогодні їй прийшла допомогти цю ношу принести. Так розповідає про свою подругу пенсіонерка Віра Харчук. Вона записала її на отримання продуктового набору, який роздає міський територіальний центр соціального обслуговування. Набори видають згідно поданих заяв, каже соціальний працівник центру Микола Москальчук. До його складу входить дві пляшки олії рафінованої, свинина тушкована, горошок консервований, інша консерва – це згущене молоко. Далі йдуть крупи, рис, гречка, горох, вівсяні пластівці, рис, цукор, борошно, печиво, пачка чаю і макарони. Заступниця директора Хмельницького міського територіального центру Тетяна Вовчумис каже, наразі приходить менше людей, ніж на початку року. Щоденно до нас приходять, згідно попереднього запису, 240 осіб за отриманням продуктового набору, десь 240-250 осіб, і на запис біля 100 осіб. Вартість одного продуктового пакету складає 500 гривень. Гроші на їх придбання беруть з міського бюджету, каже директор Хмельницького територіального центру соціального обслуговування Дмитро Старцун. Спочатку року, згідно рішення сесії міської ради, були виділені кошти з міського бюджету та закуплені продуктові набори. Станом на сьогоднішній день видано 23 тисячі 575 продуктових наборів. До кінця року плануємо видати, дійти до цифри 26 тисяч пакетів. Право на отримання продуктового набору, каже Дмитро Старцун, мають пільгові категорії населення. Відповідно до положення, відповідно до якого ми працюємо, це люди похилого віку, люди з інвалідністю, з доходом менше 2 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. А це на сьогоднішній день становить 4 тисячі 186 гривень. Дмитро Старцун каже, на отримання продуктового набору також мають право важкохворі люди. Якщо в людини більший дохід за 2 прожиткових мінімуми, але на сьогоднішній день у неї є дороговартісне лікування або невиліковні хвороби, не дай Бог онкологія, також вона може звернутися за продуктовим набором. Для отримання продуктового набору необхідно звернутися до Хмельницького міського територіального центру. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.